Та один зошит під 3,50. Та можна собі уявити, аж у нас два партизанчики. Та нам треба буде маленько, мені ще видить. Десь 1,003, а, так і я думаю, на мамочка як начне, там на маленько майже найбільше. А що треба? І спортивку, і кросовочку, і зошиту. І... Треба, в принципі. А внуки ваші в який клас ходять? В який клас ходиш? Другий. А братик? Просто рівно ціна, тепер двойна така ціна. То двічі, так? Двічі, так. Двічі подорожче, щоб зібрати портфель, купити середній портфель. І до школи 1000 гривень вже. Це без одежі, без нічого. Тільки сумку і портфель. А чи багато взагалі люди зараз купують? Ні. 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 Мінімально. Там ручку одну, зошити пару, не беруть так і просто. Знаю, мені сюди 2000 точно треба. Ну, сумка дитині в другий клас 400 гривень, 500 гривень, отак. Атласи, одні обкладинки 30 гривень. А якщо на двох, то 60 гривень. Те, що в одному магазині залишила я 200 гривень. Небагато чого взяла зошити. Ну, а добираю тут. Двосторонка наша, 28. Не беруть так. Менше беруть. Наприклад, брали в нас, і було і по пачкам, і по 2, а тепер 10 штук, 5 штук, 15. То мінімум? Мінімум. Так, чула і бачила, що 600-800 гривень. Це тільки на шкільне приладдя? Тільки на шкільне приладдя.